Темпи захворюваності на COVID-19 продовжують зростати. За останню добу зафіксували майже 1300 підтверджених випадків коронавірусу. За минулі два тижні показник захворюваності збільшився на 27%. Лікарі наголошують, пацієнти з тяжким перебігом хвороби здебільшого не вакциновані. Наразі Дніпропетровщина на четвертому місці за кількістю вакцинованих. По області вже зробили 1 мільйон 600 тисяч щеплень. Як ставляться дніпряни до вакцинації, дізнавалася Ангеліна Машенцева. За чи проти вакцинації? Думки дніпрян розділилися. Буду вакцинуватися, тому що все одно і за границю їздять, і везде. Але я бувших медиків не буває. Вы же понимаете, если все те вакцины, которые были, ну еще, допустим, да, я советский человек, вот и мои дети родились, им там по 15-19 лет, я их всех прививала всегда, всегда, да, в то я верю, то в это я не верю, ну оно же все время меняется, смысл прививаться, понимаете? Вакцинация существует испокон веков, от всех болезней прививались, не вижу разницы, принцип тот же. Надо лучше вакцинироваться, день... побыть с побочными, чем заболеть и попасть вот в больницу, в реанимацию, чем. До вакцинации ставимся относительно. Почему? Потому что причина в том, что очень много заболевших, не те, которые купили сертификат, а среди наших друзей и знакомых очень много заболевших провакцинированных. Непосредственно сегодня один из наших родственников лежит в реанимации, провакцинированный коронаваком два раза, как положено. Весь мир вакцинируется, потому что все болеют, потому что, чтобы не болеть. Потому что мы взрослые, она ребенок, я пожилой человек. Есть сопутствующие заболевания, поэтому мы за прививки. Ничего, очень хорошо. Я довольна, я провакцинировалась, все хорошо, все нормально. Всем доброго здоров'я. Наразі в стаціонарі на лікуванні перебувають 3653 пацієнти. Фахівці зазначають, вакцинація – єдиний спосіб побороти коронавірус. Хочу наголосити. Мабуть, я не знаю, сотий раз. Я дуже прошу абсолютно всіх, є достатньо пунктів вакцинації. Ви повинні встати і подбати про своє здоров'я, вийти з зони комфорту і щепитися. Вакцин достатньо для того, щоб не було колапсу медичної системи. Ліжок та централізованого постачання кисню, кажуть фахівці, наразі у лікарнях області достатньо. Ангеліна Машенцева, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.